Будинок на вулиці Мокрій. 9 місяців тому сюди влучив уламок ракети. Найбільших руйнувань зазнали 3-й та 4-й під'їзди. Мешканці розповіли Суспільному. Людям обіцяли, що до Нового року вони зможуть заїхати у своє житло. Однак роботи розпочали всього кілька тижнів тому. Вікна і балконні двері – це все поміняли. А двері я попросив знайомого, він прийшов. Можна було 6-й, 9-й під'їзд давно відновити газопостачання, але воно нікому не потрібно. Там, де машина, на 3-му поверсі моє вікно. Скажімо, пережити вдалося багато, скажімо, мало того, що був ракетний обстріл, ще нам допомогли комунальники. Залили спочатку гарячою водою, а потім не злили систему і порвало батареї. Порвало батареї приблизно 10, а може і більше квартирах. За словами Сергія, в частині будинку немає електрики, опалення та гарячої води. На місці як робітники, так і їхні керівники від коментарів відмовились. Ми звернулися до Київської міської державної адміністрації, аби дізнатися, чому відновлювальні роботи в цьому будинку розпочалися лише зараз, через 9 місяців після того, як сюди влучив уламок російської ракети. Власне, коли ми надсилали запит, був початок вересня. Тоді безпосередньо тут, на місці, відновлювальні роботи ще не велися. Відеокоментар у КМДА нам не надали. Однак надіслали письмову відповідь, де запевнили, що все відбувалося згідно із планом. Тобто спершу проводили перевірки, а потім підписували договори з проєктними та будівельними організаціями. З міського бюджету на відновлення цього будинку виділили 25 мільйонів гривень. Подано 130 заяв для отримання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна за програмою «Е-відновлення». Комісією з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти прийнято 83 рішення про надання компенсації власникам пошкоджених квартир зазначеного будинку на загальну суму майже 11 мільйонів гривень. Мешканці ж, з якими ми поспілкувались, кажуть, гроші отримали далеко не всі. Комусь відмовили з незрозумілих причин, а комусь погодили, та кошти досі не надійшли. Заяву про виплату схвалено. Очікуйте на сповіщення про зарахування перших 70% коштів. Мені вдалося з третьої попитки подати на Е-відновлення. Ось, 5 квітня. Який термін пройшов? Мені досі нічого не надали. З пошкодженого будинку людей відселили до гуртожитку, де вони живуть і нині. Дехто переїхав до друзів та родичів. У Києві станом на кінець вересня внаслідок російського повномасштабного вторгнення з різними ступенями пошкоджень зафіксовано 1064 будинки. А тепер розберемо детальніше. Жителі 815 будинків можуть податися на компенсацію за програмою «Е-відновлення». Вже схвалили 2012 заявок на понад 136 мільйонів гривень. Однак значну частину коштів і досі не перерахували. 212 будинків відновили частково. Йдеться про вікна, двері та покрівлю. 33 будинки підлягають першочерговому відновленню. З них 21 відновили, у 12 проводять роботи, як от у будинку на вулиці Мокра. 4 будинки наразі зруйновані повністю. Відновленню вони не підлягають. Дарина Коломієць та Дмитро Панов. Суспільне новини.